До життя в умовах самоізоляції через пандемію коронавірусу кожен звикає по-різному. Для одних це майже норма, інших карантин лякає, а деяких наштовхує на роздуми. Наприклад, художник Валерій Сосна свої рефлексії втілив у картині «Коронавірус», як він його уявляє. Це характер цього положення, яке зараз, цього настроєння, цих відчуттів, як би я його себе представив. Тобто це некая велика така, будемо говорити, форма, яка як коловрат, который вот как бы вращаясь, накручивает вот эти все события, воображение вот этих всех новостей, всей этой информации, которая о нем поступает. На арт-об'єкт в руках дніпровської дизайнерки Каріни Гайвої перетворилася і звичайна захисна маска. Точніше, не маска, бо так називає мисткиня свій витвір, пояснює. Мета не нажитись на хайпі і почати там шити маски і продавати їх задорого, або робити якісь креативні варіації і продавати їх. Я не збиралась їх продавати і не збираюсь. Там, судячи з коментів у Фейсбуці, люди вже якісь хочуть придбати, але я думаю, ті, які сильно хочуть, я їм просто подарую і все. Ну, це не буде ніякого тиражу там і виробництва. Ця не маска є реакцією дизайнерки на внутрішню напругу через карантин, заручниками якого ми усі опинилися. А ще вона стане частиною образу моделей показу нової весняно-літньої колекції бренду Гайва. Це досить символічно, каже Каріна, адже він мав відбутися 27 березня, але його перенесли на кінець квітня у зв'язку із пандемією. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.